Так, це бустерна насадка того апарату, на якому я робила смаз-ліфтинг. І зараз ось пройшло 2 чи 3 тижні, і можна тепер зробити бустер. Я вже бачу, як він на очах підтягується. Бачите? Слухайте, трошки боляче, нормально? Так повинно бути. Чуть-чуть, вам пощіпає наче, да? Да? Боже, дивіться, як піднялася щека за 2 секунди, я в шоці. Просто на очах, подивіться, піднімається. Офігеть. Це круто. Дивіться, я знімаю без фільтра, щоб ви бачили. Тому що з фільтрами зглажується, нічого не видно, а так видно все. Круто. Дивіться, як підтягується, бачите? Тут раз.